Найновітніші технології безрамного засклення від Сімекс Трейд. Сімекс Трейд швидко та якісно перетворить ваші балкони, тераси, лоджії в затишні та просторі помешкання. Безпека скла без вертикальних рам, економія тепла, обмеження шуму та пилу, легке миття, довговитривалість. Місто Ужгород, вулиця 8 березня, 46, кабінет 216. Телефон в Ужгороді 61 96 48, 8050 372 16 65. Безрамні вікна від Сімекс Трейд.